Тернопільські школярі написали казки для дітей. Не обмежувати власну фантазію і вигадувати цікаві історії маленькі письменники навчилися у літературній майстерні Ірини Мацко. Протягом 2 місяців письменниця безкоштовно навчала дітей азам казкарства. В ігровій формі діти придумували сюжет. В кожного окремий зміст, оформлення та ілюстрації. Так і народилась збірка «Наші перші казки». Їхня робота чудова. Я взагалі впевнена, що кожна дитина може написати казку навіть краще від дорослого, тому що вона більш відкрита, вона більше ще може фантазувати набагато якось ширше, більше в неї отих можливостей. Без обмежень в неї йде фантазія. Крім того, ми розбирали, що таке казка, ми вчилися, що таке сюжети, що таке персонаж, що таке, як будується казка. І дуже багато, я сподіваюся, що вони з цього курсу винесли. Крім того, в нас був квест в літературному музеї літературного Тернопілля. Ми проводили свято до гори Дригом. Це було свято навпаки. В нас є казка навпаки. Ми з різних сторін підходили до казки. Так, щоб їм було цікаво, перш за все, тому що інакше вони не захочуть вчитися. Це не той слухач, не той учень, який буде просто сидіти. Дітям треба, щоб було цікаво. І тому намагалися так робити, щоб було їм цікаво. Це основне. Наразі видрукували тільки 2 примірники, адже друк і верстка – дороговартісний процес, тому просять долучатися спонсорів та меценатів. Усі 9 історій казкової збірки навчають малих читачів любити і поважати батьків, робити добрі вчинки та фантазувати разом з героями книжки. Написати твори дітей спонукала любов до казки. Я написала про хлопчика, який зовсім не вмів шанувати батьків. Коли в останню краплю він образив свою матір, то його відправили у табір літній, де він мав великі пригоди. Я хотіла, щоб якщо б якась дитина читала цей твір, вона сама усвідомлювала, скільки батьки вкладають в неї. Я написала казку на пошуки мами. Вона про маленького курчатку, яке спочатку було зовсім не впевнене в собі, але коли зрозуміло, що мами поруч нема, стало сміливим і вирушило на пошуки мами. А розкажи, важка це справа писати казку? Ні. Легко? Так. А хочеш в майбутньому писати казки? Так, я хочу стати письменником. Казкарем, так? Той, хто придумує казки, створює. Угу. Як народжується казка? Це досить складний процес, кажуть діти. Іноді казка з'являється за один вечір, іноді її пишуть місяцями. Спочатку виникає ідея, потім сюжет. Казка називається «Роликова мишля». Там нас вивчальна те, що не треба те, що матінка природа і Бог тобі дав, а треба його мати і краще його мати, щоб без нього просто неможливо. Я написав казку. Про що вона? Розкажи. Про морські пригоди. Морська черепаха, яка мало ходила в гості і повільно плавала, вона їм розказала про більший скарб, про любов, дружбу і злагоду. Спеціалісти зазначають, сучасна шкільна освіта в Україні надто формалізована, тож трохи казки дітям не завадить. Окрім вміння розповідати цікаві історії, учні вчили і грамотно писати, також діти освоїли художній жанр.